Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Понад 2500 поліцейських, рятувальників і нацгвардійців забезпечуватимуть правопорядок під час парламентських виборів в Тернополі. Тернопільських дітей, учасників танцювального колективу, обікрали у Франції. Грабіжники забрали понад 2000 євро і документи. Гончарі із 17 регіонів України приїхали до Тернополя на фестиваль «Не святі горшки ліплять». За період передвиборчої агітації до поліції надійшло 107 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Поліцейські склали 50 адмінпротоколів, які направили до суду. У поліції відкрили одне кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Про це розповів начальник обласної нацполіції Олександр Богомол під час спільної прес-конференції поліції, пожежно-рятувальної, міграційної служби, а також громадянської мережі «Опора». Про що ще говорили на прес-конференції, дивіться далі у сюжеті. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, скільки поліцейських будуть забезпечувати порядок під час виборів. На всіх великих дільницях будуть працювати по два поліцейських, на середніх малих дільницях буде по одному поліцейському. Нас залучено загалом 2643 працівника, з них поліцейських 1731. Буде 60 військовослужбовців Національної гвардії і 852 працівника ДСНС. На службу заступлять як працівники ДСНС, так і працівники добровільних протипожежних формувань, місцевих пожежних команд. Їхнє завдання буде – це оперативне реагування на можливі виникнення пожеж або інших надзвичайних подій та первинне реагування до прибуття основних підрозділів. 20 та 21 липня працівники міграційної служби видаватимуть паспорти. Зараз в підрозділах міграційної служби зберігається понад 1000 неотриманих ID-карток, каже керівник обласного управління Державної міграційної служби Ярослав Давибідам. Буде здійснено чергування як переддень, так і в день виборів відповідальних працівників, які відповідають за оформлення та видачу ID-карток. Також буде здійснюватися вклеювання фотокартки в паспорт-книжечку. Також по нашому графіку в суботу та неділю з 9 до 18 години будуть працювати ЦНАПи, а саме у місті Тернополі, у Великих Гаях та у місті Шумськ. І паспортний сервіс у місті Тернополі. З 50 адміністративних протоколів, які стосувалися порушень виборчого законодавства, суд розглянув 12, розповідає омбудсменка зі захисту виборчих прав «Опори» Ольга Мазаєва. З них одна справа закрита в зв'язку з відсутністю складу правопорушення адміністративного. Три були визнані особо винними, але обмежилися усним зауваженням в зв'язку з малозначністю. І в дев'яти випадках накладені штрафи на порушників. В 11 випадках це по статті 212.13, що ви розуміли, це розміщення друкованої агітаційної продукції без передбачених законом вихідних даних. І одна по 212.14 – це розміщення агітаційної продукції в заборонених законом місцях. За словами Ольги Мазаєвої, штрафи, які наклав суд, становлять 51 гривню для громадян, 340 гривень для посадових осіб. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Заяви у поліцію щодо трьох можливих порушень виборчого законодавства на Тернопільщині подали представники коаліції громадських організацій «За прозорі і чесні вибори». Про це сьогодні розповів координатор коаліції Іван Марчук на прес-конференції. 5 мобільних груп цієї коаліції моніторили в області дотримання виборчого законодавства напередодні парламентських виборів. 15.07 на погляді був розміщений відеозвернення польського сенатора Ян Філіппа Любіцький на підтримку Володимира Іванишина. Це порушення грубе закону України, тому що громадяни інших держав не мають права брати участь у виборчій кампанії. Що ми особисто також подавали від Нівроку, від коаліції, це по порушенню, ну, на нашу думку, кандидатів від Леоніда Бицюри і Ігора Побера, це те, що надання безоплатних послуг, там, проведення тестування на вміст цукру чи там, на ГПТЦ. Ну, на нашу думку, це є порушення, тому що
Згідно закону чітко передбачено, що не можна надавати послуги безоплатно, при цьому здійснюючи агітацію за певного кандидата. За словами Івана Марчука, мобільні групи, які моніторять дотримання виборчого законодавства, виявили ще кілька можливих порушень. За його словами, інформацію про них члени коаліції громадських організацій «За прозорі і чесні вибори» передадуть до поліції. Починається зараз розповсюдження, наприклад, газети «Вільне життя плюс», де не вказується, що це є політична реклама, хоча це видання офіційно зареєстроване. Газета, яка стосувалася реклами Максима Черкашина, і друге було видання – це видання, присвячене Леоніду Бицурі. Буквально там вчора-позавчора газета, яка називала нібито «Бюлетень Автомайдану», хоча до Автомайдану до цього видання не має абсолютно ніякого відношення. Тобто йде вже чорний піар, коли використовуються чужі бренди, імена. Це видання присвячене повністю просто Степану Бадні. І ми не можемо давати оцінку, що там було правдиво чи неправдиво, просто що питання не в самому матеріалі, в контексті того, що там було написано. Питання в тому, що Автомайдан цього не видавав. Насправді це є фейком. Автомайдан не має жодної причетності до розповсюдження даних матеріалів. Я хочу наголосити, що Автомайдан займається антикорупційною діяльністю, а не агітаційною. Відтак, наразі ми бачимо, як просто використали ім'я досить рейтингової і впевненої авторитетної організації. Хотілося б спростувати дану інформацію. Насправді ми ось тут зараз засвідчимося, що тираж 20 тисяч. Замовником робіт є Автомайдан, а відповідальним за випуск Ігор Безликий. Видруковано на власному обладнанні. Хочу зазначити, що ніякого Ігора Безликого немає і ніколи не було в Автомайдані. І хочеться нагадати, як виглядає насправді логотип Автомайдану, щоб більше не було маніпуляцій. Ось, будь ласка. Абсолютно не той логотип. Просто використано ім'я. Наразі ми вбачаємо в цьому ознаки кримінального правопорушення і будемо звертатися в правоохоронні органи для того, щоб було належне розслідування даної справи. Координаторка громадянського спостереження «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка повідомила нам, що зараз представники «Опори» вивчають випуск видання «Вільне життя плюс», в якому йдеться про кандидата в нардепи Леоніда Бицюру, і досліджують, чи є там, на їхню думку, ознаки порушення виборчого законодавства. Також члени «Опори» зафіксували у виданні «Погляд» відео, на якому польський політик Ян Філіп Лібіцький висловлює підтримку кандидату у нардепи Володимиру Іванишину. За словами Ольги Галушки, на цьому відео є логотип телеканалу «Тернопіль-1», тому представники «Опори» надіслали запит до керівництва телеканалу, щоб дізнатися, чи телеканал виготовляв це відео. І члени «Опори» 8 липня подали заяву до поліції, аби встановити можливе порушення виборчого законодавства кандидатом у нардепи Ігорем Побером. І 13 липня подали заяву щодо такого ж порушення кандидатом Леонідом Бицюрою, за яких, каже Ольга Галушка, проводила агітацію у палатках, де людям надавали безкоштовні медичні послуги. Виборча кампанія розпочалася 23 травня цього року. Від творчого об'єднання «Нівроку» та коаліції громадських організацій «За прозорі і чесні вибори», окрім 5 мобільних груп, до складу яких входить по 2-3 особи, дотримання виборчого законодавства моніторять також громадські спостерігачі. Усіх разом близько 30 людей, каже Іван Марчук. Соціологічна група «Рейтинг» опублікувала остаточні результати своїх опитувань. Їх проводили з 13 по 17 липня, опитали 2,5 тисячі людей. Згідно з цими даними, попереду партія «Слуга народу», їй готові віддати свої голоси майже 50% громадян, які планують прийти на дільниці і визначилися з вибором. Друга в рейтингу – опозиційна платформа «За життя», вона набирає понад 10%, у «Європейської солідарності» – майже 8%, у «Батьківщини» – близько 7%, партію «Голос» готові підтримати приблизно 6% виборців. І з результатами опитування рейтингу пройти до парламенту можуть «Сила і честь», у цієї політсили майже 4%, та «Опозиційний блок», у нього понад 3%. Статистична похибка – 2%. За списками партії до Верховної Ради обирається 225 депутатів, ще 199 будуть депутати-мажоритарники. Ми порахували, скільки депутатів від кожної партії може пройти до парламенту. Від «Слуги народу» – це приблизно 138 обранців, від «Опозиційної платформи «За життя» – 29. «Європейська солідарність» може мати в Раді 22 своїх представники, від партії «Батьківщина» можуть пройти у парламент 19 депутатів, від «Голосу» – 17. Зазначу,
Отже, сьогодні останній день, коли можна опублікувати рейтинги партії, що беруть участь у позачергових парламентських виборах, які мають відбутися 21 липня. Сімох дітей учасників тернопільського танцювального колективу «Селебриті» пограбували у Марселі. Про це повідомила хореограф Зоряна Світлик. Вона розповіла, що колектив у понеділок, 15 липня, повертався з фестивалю у Мейреї у Франції. Зупинилися діти в Марселі, там залишили автобус на платній стоянці у В'єль-Шапель. Коли повернулися, скло в мікроавтобусі вибили, викрали близько 2000 євро, кредитні картки, телефони і документи. Це мікроавтобус, в якому колектив їздив до Франції. Водій Тарас Гавінський розповів, що пошкоджено. В автобусі розбите скло правої бокової дверки, виламане і покраджено всередині все. Все перевернуто було вверх ногами. Деякі сумки покрали повністю, деякі просто перетрусили все. Документи, гроші, телефони. Саме скло 2400 гривень і плюс заміна його 500 гривень. В машині було все повністю перевернуте, всі сумки відкриті, витрасене на землю, усі костюми в різних боках. Ми почали виясняти, чого немає, і виявилось, що немає в дітей особистих сумок таких, рюкзаків, сумок, телефонів, грошей ні в кого немає, водія також. Якщо взяти по грошах, то приблизно у керівника, як в мене, і в дітей коло 2000 євро. Також у нашого шофера було десь приблизно 600 євро, ну так до копійки, не можу сказати, в гривнях. Приблизна сума коло 4000 гривень, ну і десь 100 злотих. Учасниця колективу «Селебриті» Оксана Лук'янова розповіла, колектив звертався до берегової охорони. За її словами, охоронці описали викрадене, записали номер мікроавтобуса та надали адресу і номер до поліції. Дівчина писала заяву до французької поліції. Ми приїхали у поліцію, я пояснила людям, які там були, що з нами сталося. Переклали їм, тобто, на англійську мову, але так як вони мало її розуміли, трошки виходили недомовки. Вони дали мені свій телефон, і я там через перекладач їм все пояснювала. Потім вони мені дали заповнити бланк, тобто я жертва, і я маю заповнити, як все сталося. Я уточнила, чи можу я заповняти цей бланк, тому що мені немає 18 років. Вони сказали, так, без питань можете заповняти. Я заповнила, описала речі, які у нас вкрали, описала місце події, все, віддала їм цей бланк. Потім вони взяли в мене підпис, що я не розумію французької і складала двомовний договір з англійською на французьку. Учасниця колективу «Селебриті» Мар'яна Кулик розповіла, що відбувалось у відділку французької поліції. Деякий час взагалі ніхто нічого не питався, як ми просто сиділи. Прийшов інший поліцейський, забрав наш бланк, потім він пішов його перевіряти. Ми сиділи, чекали, потім він нам назад приніс нашу заяву і ще якісь копії, то, що ми заповняли на двох мовах, і сказали, що все це, типу, ви можете з цим йти. Зоряна Світлик каже, поліцейські дали адресу консульства. За її словами, за цією адресою консульства у Марселі не було. Знайшли телефон посольства України в Парижі. Коли ми зателефонували до консула у Париж, він відреагував досить просто, ніби нічого не сталося. Я пояснила, що це маленькі діти, що це неповнолітні діти, і що в нас немає жодних коштів ні повернутися додому, ні за що прохарчувати дітей. І навіть не було коштів, за що поставити це вікно. Це не маленькі гроші були. І ми навіть не знали, в якій стороні знаходиться. Можна купити це вікно, щоб його вставити, щоб діти не їхали з відкритими вікнами 2500 кілометрів. На що він почав задавати питання, з якою метою ми приїхали. Ми пояснили, що ми були на фестивалі. Тоді він сказав, дзвоніть до організатора фестивалю. Нехай вас знову приймає, знову харчує і допомагає вам з усім, тому що ми сказали, що фестиваль закінчився вчора і нам потрібно, ми вже поїхали додому, по дорозі додому ми заїхали на море, що це сталося на території Франції, і це ніби як вони повинні дати нам якогось прихистку або хоча б якоїсь поради і допомоги. На що він сказав, дзвоніть у страхову фірму на Україну, де застрахована ваша машина, щоб вам покривали цю страхівку. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Ми зателефонували до представника страхової фірми, де застраховане майно, що перебувало в авто, Ростислава Селія. Він повідомив, що збитки відшкодовувати фірма не буде, тому що авто застраховане полісом «Зелена картка», який гарантує відшкодування збитків, спричинених за кордоном з вини водія. За коментарем щодо ситуації ми звернулись також у Міністерство закордонних справ України. Відповіді нам поки що не надали. За словами Зоряни Світлик,
колектив запросили на фестиваль представники громади Добжень, Вєлькі з Польщі, щоб колектив виступив у складі Dream International Team. Фестиваль Пертьє проходив 13-15 липня у французькому місті Мейрей. У гідропарку Топільче в Тернополі гине риба. Чому це відбувається? Новинам сьогодні розповів начальник управління екології і природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації Орест Сінгалевич. Останніх пару десятків років спостерігається інтенсивне цвітіння, так зване, тобто розвиток синьо-зелених водоростей в водосховищі. Самі по собі не є шкідливі, не токсичні, але разом з тим кожен організм має цикл життя і відмирання. Да? І в результаті відмирання синьо-зелених, це одноклітинні водорості, виділяється велика група токсинів, і з води інтенсивно забирається кисень. В результаті виникають такі явища задухи риби. На цих кадрах ви бачите стан водойм у гідропарку Топільче. Вони відзняті сьогодні зранку поблизу Козацького острова і при вході в парк з боку Воздвиженської церкви. Галевича споруди на водоймах гідропарку збудували близько 20 років тому. Також сьогодні о 15-й годині відбулося засідання громадської ради з питань екології, під час якого екологи і науковці обговорили стан водойму парку Топільче і Тернопільського водосховища. Зокрема, йшлося про програму охорони довкілля в обласному центрі, яку розробила Тернопільська міськрада, повідомив голова громадської ради Степан Вадзюк. За його словами, громадська рада запропонувала обласному управлінню екології і природних ресурсів звернутися до Тернопільської міської ради з пропозицією провести стратегічно-екологічну експертизу програми охорони довкілля в Тернополі. Ми розглянули це питання і дуже схвильовані тим, що зараз готується для затвердження на сесії міської ради екологічна програма міста. І, на жаль, в цій програмі не передбачені ніякі заходи, які б могли покращити стан нашого ставу в наступному. Тому ми будемо звертатися з листами як до голови міста, до міського голови, з тим, щоб основне, що викликає ще хвилювання, що ця програма не пройшла стратегічної екологічної експертизи. Тому ми будемо до них звертатися, щоб згідно закону провели стратегічну екологічну експертизу і будемо пропонувати цілий ряд своїх пропозицій щодо покращення стану Тернопільського ставу. Голова громадської ради Степан Вадзюк повідомив, що для виконання екологічної програми міста Тернополя планується залучити 348 мільйонів гривень. Зараз у Тернополі в парку Шевченка гончарі проводять майстер-класи і ліплять двометрову піч «Трипільську бабу». Це учасники фестивалю «Несвіті горшки ліплять», який сьогодні розпочався в обласному центрі. На нього приїхали 38 гончарів, керамістів з 17 регіонів України. З 8-ї години кераміст Сергій Резніков ліпить піч «Трипільська баба», яка, за його словами, має мати 2 метри. Будується піч маленька. На неї будується зверху скульптура. І скульптура являє собою трубу. І, по суті, вся вона являє собою піч. А з цегли це підніс робиться як підтопок. Туди просто, щоб закидати дрова або газ. Сергій Резніков приїхав з Нікополя. На фестивалі в Тернополі він втретє. Торік ліпив півтораметровий глек. Цьогоріч робить піч. Будемо її повільно сушити, там газом може. І на 21 числа вона буде випалена тут, і виходить великий керамічний виріб. Робиться підтопок такий, на ній будується скульптура, вона упалюється разом, і виходить і скульптура одновременно, як сказати, зразу, і виходить шоу вогняне. Тому що коли скульптура відкривається, вона червона, вона горить, палає, і ну, це дуже, як сказати, видовище таке сильне.
З 14-ї години майстриня з Полтави Катерина Власова проводить майстер-клас ручного ліплення горнятка для вихованців дитячої школи «Дивосвіт». Все починається зі знайомства і з ідеї, знайомство з матеріалом. Це дуже важливо, оскільки глина – специфічний, натуральний і пластичний матеріал. Етап підготовки глини, потім формування виробу. Спочатку ми виминаємо глину в ручках, потім ми формуємо основну форму і вже потім ми її декоруємо. В цілому нічого такого складного немає, всі справляються. Майстриня каже, що на виготовлення одного виробу затрачає 10 хвилин. Діти розповіли, горнятко ліплять за 30. Для початку треба взяти кусок глини, потім зробити круг, і потім отак брати і руками, пальцем отак брати, робити, щоб була дірка. Потім треба намочити глину, щоб вона була більш м'ягенька, і знову вирівнюєш, потім ставиш сюди, щоб не був ровний. Зробив таку чашку, я взяв ось цей пензлик і ним отут вирізав. Потім я взяв оцю штуку і тут ставив такі крапочки. Майстриня Оксана Богомолова приїхала з Полтави. На фестивалі в Тернополі вона вперше. Сьогодні проводить майстер-клас зі жгутової спіральної кераміки. Триватимуть майстер-класи до 19-ї години, каже співорганізатор заходу Катерина Подтабачна. А поруч гончарі створюють двометрову піч «Трипільську бабу». До 15-ї години зліпили половину. А так вона виглядає на 18-ту годину. Світлана Лазорик, Анатолій Ісаченко, Василь Панчук. Новини. Офіційне відкриття фестивалю «Не святі горшки ліплять» відбудеться завтра о 15-й годині. Триватиме захід до 21 липня. Про це новинам розповіла співорганізатор фестивалю Катерина Подтабачна. За її словами, цьогорічний захід організували Національна спілка майстрів народного мистецтва України, Тернопільська школа народних ремесел за підтримки Міністерства молоді і спорту, а також Тернопільської міської ради. «ЮА Тернопіль» – інформаційний партнер фестивалю. Вперше фестиваль гончарів в Тернополі провели в 2016 році. Тоді участь у ньому взяли 25 учасників з різних регіонів України. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі на телеканалі «ЮА Тернопіль» завтра.